Ситуацію в Україні обговорили напередодні канцлер Німеччини Ангела Меркель і російський президент Володимир Путін, які зустрілися в Бразилії перед відвіданням фінального матчу чемпіонату з футболу. Бесіда проходила тет-а-тет без участі журналістів. Меркель і Путін уникли протокольних заяв перед початком зустрічі та не надали подробиць по її завершенні. На сайті німецького канцлера інформації про деталі переговорів немає, а прес-секретар Путіна повідомив, Меркель і Путін погодилися, що ситуація на Донбасі різко погіршується та визнали необхідність термінового прискорення мирного процесу і відновлення роботи контактної групи. Можливо, у форматі відеоконференції, уточнив прес-секретар російського президента.